Раз, два, три, четыре. Маша! Мы тут, Маша! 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 Кто мы? Загалом, якщо ми будемо розглядати, що відбувається в мозку людини, коли вона закохана, привіт. Привіт, Маш. Бачу. Так. Не бачу. Далі не бачу. Саша. Лайк. Ніхто не подобається чи подобається, але без відповіді. Ну, друге точно гірше. Раз, два. Стоп, земля!